На Тернопільщині розробили новий наземний роботизований комплекс для військових, який отримав назву мураха. Про це повідомив Ігор Чайківський, керівник проєкту роботизовані комплекси в інтерв'ю виданню Суспільне. Зазначено, що цей апарат на дистанційному керуванні здатний пройти відстань до 15 кілометрів і більше. Комплекс мураха складається на 80% з українських комплектуючих. Розробники також анонсували наступний, менший комплекс Міньйон, який у чотири рази компактніший. Головне призначення мурахи дистанційно евакуювати бійців з поля бою та перевозити вантажі, такі як вода чи продукти. Комплекс може перевозити до тонни корисного навантаження, хоча власна вага становить 350 кілограмів. Керівник проєкту зауважив. Що це ефективний засіб для евакуації, працюючи від ємністю від 6 до 13,6 кВт. Інші можливості включають функції руху вперед, назад та розвороту на місці в обидві сторони. Борти, які можуть легко перетворитися на трапи, є одним із цікавих інженерних рішень, розроблених українськими інженерами. Вартість комплексу оцінюється приблизно від 620 до 650 тисяч гривень, близько 18 тисяч доларів, в залежності від додаткового укомплектування.